Повернення полонених, політичні аферисти, теракти і реформи. 2017-й для України приніс дуже багато змін. Для світу також. Я Андрій Конько. Давайте пригадаємо, що відбувалося на 26-му році незалежності. Один із найемоційніших образів – повернення полонених додому. 27 грудня на Донбасі відбувся великий обмін бранцями між українською стороною та бойовиками ОРДЛО. На підконтрольну Україні територію повернулося 73 людини, на окуповану – 233 із 300. Частина бойовиків просто не захотіла повертатися на окуповану частину Донбасу. Порція добрих новин згодом прийшла із півдня. На волю вийшли Ахтем Чийгоз та Ільмі Умеров, лідери кримців, незаконно арештовані росіянами на півострові. Та радість від повідомлень про звільнення українських політичних в'язнів і полонених із рук росіян трохи зіпсувало затримання Віталії. Українця Віталія Марківа, який у складі батальйону Нацгвардії імені Кульчицького свого часу воював на Донбасі. Італійці за наводкою росіян намагалися пришити йому вбивство поблизу Слов'янська фоторепортера Андреа Рокеллі у травні 2014-го. У тих районах італієць знімав побліч із російськими пропагандистами, потрапив під мінометний обстріл і загинув. Справа Марківа тривала 4 роки. Постійні протести української сторони та відсутність прямих доказів, через які італійці намагалися зробити із Марківа цапа відбувайла, закінчилися тим, що у 2021-му він повернувся додому і продовжив службу у Національній гвардії. 2017-го термін «фейк ньюс» став найпопулярнішим словом року, з іншого боку, найпопулярнішим інструментом у веденні сучасних воєн. Неправдива, часто сенсаційна інформація, поширювана під виглядом новин. Таке визначення дає англійський словник Колінза терміну «фейк ньюс». Фейсбук закрив майже 500 фальшивих акаунтів і сторінок тролів, створених російською компанією Internet Research Agency. Після цього інциденту мережа спеціально маркує замовні матеріали і вказує, хто їх проплачує. Останнім часом ольгінські тролі намагаються впливати на інфопростір далеко за межами своєї держави, зокрема у Сполучених Штатах Америки. До речі, на стороні Трампа грали російські хакерські угрупування Козібе і Фенсібе. Не без допомоги прокремлівських інтернет-загонів Трамп і добрався до президентського крісла. Хоча на всі звинувачення у нелегальній співпраці із росіянами, Трамп відповідав зустрічними обвинуваченнями. Ви і ваша організація – суцільний фейк-ньюз. Дональд Трамп називав фейк-ньюзами будь-яку атаку проти себе, і в тому числі найгучнішу – про покривання росіян, які хакнули американські вибори. Це саме з легкої руки 45-го президента США. Сам термін фейк-ньюз став топовим словом у 2017-му. Тим часом розвідувальна спільнота США дійшла висновку, що Росія таки втручалася у президентські вибори 2016-го через кампанії у соцмережах і злам акаунтів електронної пошти лідерів Демократичної партії, аби сприяти обранню кандидата від республіканців. На цих виборах Трамп переміг кандидатку від демократів Гіларі Клінтон. Він набрав 306 голосів виборників на противагу 232 у демократки. До речі, конфлікт із Клінтон на дебатах отримав нове продовження відразу після інавгурації. Мільйони американців вийшли на вулиці, аби нагадати президентові про повагу до жінки. Під час виборчої кампанії Дональд Трамп часто хизувався, який він супермачо і легко бере те, чого хоче, бо жінкам подобаються сильні і успішні люди. Поведінка Трампа, яка увінчалася принизливими коментарями щодо жінок і тим, що він хизується сексуальними домаганнями, зробила неможливою навіть умовну підтримку його кандидатури. Тим більше, під час теледебатів Трамп некоректно висловився щодо опонентки, при цьому зачепив не професійні якості, а стать Хіларі Клінтон. Ще раз кажу, що нам потрібно класти більше грошей у фонд із захисту суспільства. Це частина моєї обіцянки про підвищення податків для багатих. Якщо все вдасться, то справи підуть тільки вгору. Це не так, як каже Трамп, що не знає, як вибратися із цієї системи. Яка ж неприємна жінка. Ще раз наголошу, що ми нікого не ріжемо. Ця система забезпечить нас постійними ресурсами. Через день після інавгурації президента Трампа сотні тисяч людей зібралися на акцію протесту проти сексизму зі сторони американського президента. Рожевий колір став маркером учасників жіночого маршу. Схожі акції пройшли в основних містах усіх 50 штатів Америки. Я відчуваю Гітлера на цих вулицях, але замість вусів у нього перука. Усі наступні 1459 днів будуть днями спротиву, і це тільки початок. А всім недоброзичливцям, які не вірять, що наші акції можуть хоч щось змінити, я хочу сказати: ідіть на.
Washington Post підрахував, що участь в жіночих маршах взяли понад 5 мільйонів людей, і це був дуже сильний сигнал для всього світу активніше відстоювати права жінок. У 2017-му розгорівся скандал навколо одного з найвпливовіших продюсерів Голлівуду – Гарві Вайнштейна. Десятки акторок звинуватили його у сексуальних домаганнях. Серед потерпілих від домагань продюсера, який погоджувався все робити лише через ліжко – Ешлі Джад, Гвінет Пелтроу, Анджеліна Джолі. Процес проти Вайнштейна запустив один із найвпливовіших флешмобів на захист гідності жінки. Зірки Голлівуду приєднуються до руху MeToo. Але чи це щось змінить? Якщо ви відчули сексуальне насилля чи переслідування, пишіть MeToo під цим твітом. У 2020 році Гарві Вайнштейна визнали винним у сексуальному насиллі та зґвалтуванні. 11 березня його засудили до 23 років тюремного ув'язнення. А журнал Time присудив звання «Людина року» групі людей, які запустили і розкручували повідомлення із хештегом MeToo. В якийсь момент в 2017-му відбувся практично коперніканський переворот, і здавалося, якщо так піде і далі, то ось-ось і в нас все стане на свої місця. По-перше, в Україні заборонили російські соцмережі, ВКонтакті і Однокласники. Під вето потрапили російські інформаційні сайти і телеканали, російські банки також. І найголовніше, українці отримали можливість перетинати західний кордон без віз. 11 червня 2017 року, після усунення безлічі законодавчих, бюрократичних та технічних бар'єрів, громадяни із тризубом на титулці паспорта нарешті таки отримали довгоочікувану змогу подорожувати до 26 країн Шенгенської зони за наявності самого лише біометричного паспорта і без необхідності оформляти візу. Це набагато більше, ніж спрощення способу виїзду за кордон. Це гігантський крок до Європи, до утвердження свободи людини і незалежності нашої держави. Це через безвіз все більшій кількості українців довелося дізнатися, що таке біометричний паспорт і як пережити чергу, аби його отримати. Уже в перший тиждень після запровадження безвізу ним скористалося 18 тисяч громадян України. А до кінця року півмільйона українців відчули на собі, як це – перетинати кордон за спрощеним механізмом і без зайвої тяганини з документами. Західний кордон відкрили, а ось східний, навпаки, довелося щільніше взяти під контроль. У 2017-му почалася транспортна блокада окупованих районів на сході України. Під благородними гаслами «Припинити торгівлю на крові» на сході і в Києві почалися протести. Влада називала вимоги протестувальників неприйнятними, особливо через те, що вітчизняна промисловість була не готовою відмовитися від співпраці із виробництвами на Донбасі. Більшість вітчизняних ТЕС працювали на енергетичному вугіллі антрациті. Щороку вони споживають більше 11 мільйонів тонн такого вугілля. Коли президент на пару із урядом, аби мінімізувати іміджеві втрати, пішли таки на вимоги протестувальників, українська економіка ледь не задихнулася. Блокада заганяє ці підприємства в те, щоб купувати вугілля в Росії. Щоправда, багато інших політиків вважали блокаду торгівлі із Донбасом лише прикриттям зовсім інших процесів. По результатам блокади торгівлі на крові пройшов розмін активів. Ахметов отримав контроль на ДМК, а Курченко, як бенефіціар активності Семена Семенченко, разом з росіянами отримав під контроль Єнакіївський металургійний завод ЕМЗ на підконтрольних територіях. Тоді Національний банк України оцінив втрати для українського бюджету від торгової блокади майже у 2 мільярди доларів. Ще одна пам'ятна історія 2017-го, пов'язана із кордонами – ані митники, ані поліція не посміли зупинити позбавленого громадянства скандального політика. А в українському фейсбуці зовсім іншої конотації набрала назва грузинського сиру «Сулугуні» після одного гучного затримання в одноіменному київському ресторані. Міхайло Саакашвілі з оптимізмом взяли в українську політику у 2015-му, призначивши головою Одеської облдержадміністрації. Проваливши роботу на цій посаді, грузинський екс-президент подався в опозиціонери, створив партію «Рух нових сил» і розпочав медійну війну із тодішньою владою, що закінчилася позбавленням його українського громадянства. Формальною причиною стали неправдиво оформлені документи на отримання українського паспорта. Саакашвілі вказав, що він не перебуває під слідством ні в Україні, ні за її межами, оскільки це могло бути перешкодою для набуття громадянства. Але насправді він був заочно заарештований на території Грузії. Влітку Саакашвілі залишив межі України, пообіцявши ще повернутися. Камбек відбувся у вересні 2017-го. В оточенні Юлії Тимошенко і екс-глави СБУ Валентина Наливайченка Саакашвілі силою прорвав кордон з боку Польщі, принижуючи при цьому українських прикордонників і погрожуючи їм. Ми
Після його повернення у Києві почалися протести. Саакашвілі хоч і був ініціатором нового Майдану, однак в наметах сам не мерз. Саакашвілі орендував квартиру в Києві за 6 тисяч доларів в місяць. Згодом Генеральна прокуратура в обличчі Юрія Луценка опублікує записи переговорів, які вів Саакашвілі із своїми спонсорами. А це виявилися люди з оточення Януковича, які продовжували грати проти України. Добрий вечір. У нас хорошо. Як у вас діла? Ну, все. Зближимося в правильному направленні, я думаю. Але навіть зв'язки з Курченком не змогли потопити Михайла Саакашвілі. Наприкінці року його активісти розгромили вхід до Жовтневого палацу, де він планував влаштувати свій штаб, який вимагав імпічменту тодішнього президента Порошенка. На початку 2018-го Саакашвілі затримали в ресторані «Сулугуні», звідки й причепилося прізвисько із натяком на аферистські витівки грузинського екс-президента. Після повторного видворення із України Саакашвілі знову осів у Польщі, однак у 2019-му таки зміг повернутися до Києва. Президент Зеленський зробив його головою виконавчого комітету реформ України, чим посварив Київ і Тбілісі. Адже Грузія сприйняла це як недружній жест, оскільки вдома Саакашвілі все ще обвинувачують у перевищенні владних повноважень, корупції і хочуть бачити Михайла Саакашвілі на лаві підсудних. Шоу за участю Саакашвілі ледь не затьмарило у 2017-му інші політичні скандали. Свою ефективність показало Національне антикорупційне бюро. Після арешту головного податківця країни Романа Насірова прославилися лікарняні картаті ковдри. Насірова звинувачували у покриванні корупції і нанесенні державі збитків у 2 мільярди гривень. Але щоб не потрапити під варту, головний фіскал країни опинився в лікарні. Подібні ковдри супроводжували його і на судах. До речі, в СІЗО Насіров сидів у тій самій камері, що раніше Юрій Луценко. Врешті Насірова випустили під заставу у 100 мільйонів гривень, а у 2018-му окружний адміністративний суд Києва визнав незаконним звільнення Насірова з посади голови Державної фіскальної служби України. Ще одна резонансна справа зачепила міністра МВС Арсена Авакова, точніше його сина Олександра. Його звинуватили у продажі рюкзаків для бійців Національної гвардії по завищеній ціні. Йшлося про збитки майже у 14 мільйонів гривень. Тоді всю вину на себе взяв підприємець Володимир Литвин, бізнес-партнер Авакова-молодшого. Зрештою його звільнили від відбування покарання. А антикорупційна прокуратура закрила справу проти Олександра Авакова за відсутністю прямих доказів вини щодо фігурантів справи. Смуток і вдячність. У 2017-му українці прощалися із кардиналом Любомиром Гузаром, який був одним із моральних лідерів нації. 2 грудня Запорізький автозавод припинив виробництво найпопулярнішого вітчизняного автомобіля «Део Ланос, говоримо, папа». Модель «Део Ланос» на автозазі випускали впродовж останніх 20 років, даруючи українцям технології 80-х, період, коли розробили «Опеля Астра», прообраз корейського, а потім українського «Ланоса». Щоправда, після завершення виробництва «Ланосів» автозаз без роботи не залишився. Там виготовляють «ЗАЗ Форца» і «ЗАЗ Віда», конкуренцію яким успішно складали та й складають бюджетні іномарки і «Євроблях», які з одного боку стали полегшенням для пересічного українця, з іншого нанесли великий удар по бюджету України. Статистика вказує, що в Україні 2017-го лише офіційно нелегальних іномарок близько 240 тисяч. Якщо помножити на середню суму надходжень від розмитнення однієї вживаної автівки, а це 75 тисяч гривень у держбюджет, то виходить кругленька сума у понад 18,5 мільярдів гривень. І саме стільки, кажуть податківці, недоотримав держбюджет України від ввезення до нас нерозмитнених іномарок з-за кордону. Темною стороною 2017-го стали війни і теракти. Палав Близький Схід, підривали Лондон, постраждала і Україна. Найболючіша точка на планеті – Сирія. У 2017-му тут відбуваються ключові битви, після яких ІДІЛ втрачає значні території. Війська коаліції вибили сили ІДІЛ із Мосула і Ракки, міста, яке було столицею ісламської держави, і звідки починався її джихад. Тим часом бойовики двічі влаштовують теракти в Лондоні. Під час нападу на перехожих іділівці використовують вантажівки. У 2017-му терорист ІДІЛ підірвав бомбу на Манчестер-арені під час концерту Аріани Гранде. У вибуху, який влаштував смертник, загинуло 23 дорослих і дітей. Неспокійно не лише в Європі. 24 листопада 17-го року в єгипетській мечеті міста Бір-Аль-Абед на півночі Синайського півострова бойовики ІДІЛ напали на заповнену вірянами мечеть. Внаслідок теракту загинуло 305 людей, серед них було 27 дітей.
Ще одна гаряча точка 2017-го – американський Лас-Вегас. Там відбувся наймасовіший розстріл цивільних. Смертельне сафарі на відвідувачів фестивалю кантрі-музики вів із балкону 32-го поверху готелю Стівен Педок. Пекло, влаштоване терористом, тривало 10 хвилин. 1000 пострілів. Від куль загинуло майже 60 людей, ще 400 отримали поранення. 64-річний убивця покінчив життя самогубством ще до того, як в його номер увірвався поліцейський загін спецпризначення. Причини стрілянини, влаштованої Педоком, досі залишаються таємницею. Вбивця не залишив жодних повідомлень. Згодом ФБР не підтвердило версію, що Педока завербували ідірівці, хоча бойовики взяли на себе відповідальність за цей теракт. Тим часом в новинах розповідають про заворушення в американському Шарлотсвілі. Міська влада вирішила знести пам'ятник символу південного опору часів американської громадянської війни. Рішення розділило місцеву громаду, чим скористалася третя сторона. Мерія вирішила зняти монумент генералу Лі, мовляв, він ототожнюється із рабовласницьким минулим, яке вимагає осудження. Рішення міської влади викликало хвилю обурення громадян, які вважають, що, цитую, «так знищується історія Білої Америки». Кінець цитати. Мітинг ультраправих тривав близько 20 хвилин і закінчився великою бійкою з Антіфа. Згодом у натовп врізався автомобіль, загинула одна людина. Росія відіграла роль у роздмухуванні насильства на расовому ґрунті під час акції «Об'єднаймо правих» у Шарлотсвілі рік тому, заявив в інтерв'ю каналу CNN конгресмен-республіканець Том Геррет. Експортувала тероризм Росія і в Україну. У березні 2017-го у Маріуполі підірвали полковника контррозвідки Олександра Хараберюша. Бомбу під авто контррозвідника підклала росіянка Юлія Прасолова. За це вбивство бойовики обіцяли їй 15 тисяч доларів. Уже в 2019 році терористку обміняли на українських моряків і полонених військових. Менш ніж через два місяці у Києві підірвали полковника головного управління розвідки Максима Шаповала. Він був причетним до ліквідації кількох розвідувально-диверсійних груп росіян і високих офіцерів ФСБ і російської розвідки, яких українські спецпризначенці зупиняли на Донбасі. Менш ніж через три години після теракту у Києві почалася одна із найбільших хакерських атак в історії України. Ймовірно, ці дві події могли бути пов'язані між собою і складали подвійну російську атаку, приурочено до Дня Конституції України. Вірус Петя наробив біди у 64 країнах світу, але найбільше дісталося саме українцям. Постраждала величезна кількість організацій – уряд, банки, державні енергетичні компанії, київський аеропорт і метро. Згодом з'ясувалося, що за розповсюдженням цього вірусу проглядається російський слід. Українське намисто, яке лягло в основу айдентики 62-го конкурсу Євробачення, відзначили престижною дизайнерською нагородою. Київське креативне агентство «Банда Ейдженсі» та дизайн-студія «Репаблік» отримали бронзову статуетку фестивалю «Канські леви» в категорії «Design Lines» за брендинг «Євробачення 2017». Це перший «Канський лев» у цій категорії, який виграли в Україні. Сам конкурс Україна провела на високому рівні при надзвичайних заходах безпеки. Особливості додавала відсутність сусідів зі Сходу, адже СБУ не впустило представницю країни-агресора через те, що Юлія Самойлова порушила кордон України, каталася з концертами до окупованого Криму. І коли здавалося, що більшого скандалу в Росії через Україну бути не може, в нас відбувся парад до Дня Незалежності і участь у ньому брали солдати НАТО. Хрещатиком чеканили крок військові армії Канади, Великобританії, Польщі, Литви і, звісно, Сполучених Штатів Америки. А ще у 2017-му в Україні почали запроваджувати медичну і освітню реформи. В українців з'явилися сімейні лікарі, які видають скерування до профільних фахівців. Записатися до лікаря тепер можна онлайн. Ключова зміна – гроші ходитимуть за пацієнтом, тобто замість бюджетного фінансування закладу відбувається купівля у закладу послуги за бюджетні гроші. Так мало би бути в ідеалі. Та до сьогодні втілено у життя лише перший етап реформи. Два наступні відклали після початку пандемії COVID-19. А зміни в освіті зробили українську початкову школу більш адаптивною для дітей. Зокрема, діткам із особливими потребами реформа відкрила двері до інклюзивних класів, а дітей національних меншин підштовхнула до вивчення української мови, аби їм легше було адаптовуватися у подальшому навчанні і в українських університетах також. Водночас освітня реформа стала яблуком розбрату у стосунках України з Угорщиною. Будапешт чомусь образився за переведення на українську мову угорських шкіл на Закарпаття. Образи Угорщини показали, що нинішній Будапешт все ще має апетити до українського Закарпаття і зовсім не проти, аби там розгорівся сепаратизм.
В той самий час стара Європа показала, що перекроювати кордони ніхто зараз не буде. Чи то на українському Криму і Донбасі, чи на Закарпатті, чи в Іспанії, де провалився референдум в Каталонії. Народне волевиявлення щодо незалежності каталонці проводили не вперше. Зазвичай його відвідують саме прихильники незалежності, а супротивники, такі плебісцити, бойкотують. Так було і цього разу. Участь у референдумі взяли майже 40% жителів регіону. 90% із них проголосували за незалежну республіку. Однак у Мадриді результати плебісциту не визнали, так само проігнорували каталонців і у світі. Офіційна іспанська влада видала ордери на арешт організаторів референдуму. У 2017-му світ охопила спінерова лихоманка. Оберти великого пропелера виявилися відмінним антистресом. Разом із прокручуванням спінера світ підхопив легкий мотив пісні пуерториканця Луїса Фонсі. «Деспасіто» порвала хіт-паради і стала справжнім символом 2017 року. Досі на Ютубі це одне з найпопулярніших відео, яке переглянули уже понад 7 мільярдів разів. До популяризації латиноамериканських мотивів приклався й мультик «Коко», події якого розгортаються серед веселих скелетів, пов'язаних із мексиканським світом померлих. Тим часом Північна Корея почала найбільші за 30 років випробування ракет. Демонстрація сили мала підготувати ґрунт до переговорів із тоді новим главою Білого Дому Дональдом Трампом. Чому Кім Чен Ин мене ображає, називаючи старим? Я б ніколи не назвав його маленьким і товстим. Ну ось, а я так хотів бути його другом. Можливо, коли-небудь це трапиться. Кім Чен Ин і Дональд Трамп таки зустрілися, однак ніяких відчутних зрушень у діалозі Америки із країною-терористом не відбулося. Ще одна зміна, яку приніс 2017-й, стосується календаря вихідних. 9 травня більше не вихідний. Україна відходить від радянських наративів і починає з усім світом вшановувати День перемоги над нацизмом 8 травня. Ще один календарний крок у статус неробочих з 2017-го переноситься 25 грудня. Відтак католики і протестанти отримують змогу спокійно святкувати Різдво. Загалом непоганий видався рік, хоча далі було ще цікавіше. В наступному випуску ми разом пригадаємо, яким був для України і світу рік 2018.